На Миколаївщині військовослужбовці чотирьох країн з числа учасниць цьогорічного Сібризу відпрацьовують злагодженість дій тактичних груп, десантування, тактико-стройові заняття, вогневу, тактичну підготовку, заняття з надання першої медичної допомоги в бойових умовах. Загалом до виконання завдань на полігоні залучено більше 650 військовослужбовців морської піхоти та інших сухопутних підрозділів України, Сполучених Штатів Америки, Грузії, Молдови та Румунії. Бойові завдання було поділено на 4 етапи. На першому молдавські військовослужбовці показали спільні дії під час виникнення кризової ситуації у районі проведення патрулювання. За легендою, на патруль молдавських військовослужбовців був скоєний напад, що змусило їх швидко зорієнтуватись в обстановці, дати відсіч противнику і контратакувати його. Почалася атака з правого флангу. Як ви бачили, бійці швидко вели вогонь у відповідь праворуч. У той же час противник помітив, що атака з правого флангу не вдалася і розпочав контратакувати з лівого флангу. Солдати швидко зреагували і почали вести вогонь у протилежний бік. На другому навчальному місці відпрацьовувалися дії з тактичної медицини. Свої вміння там демонстрували військовослужбовці піхотної бригади Грузії. Після умовного поранення водія БТР під вогнем противника йому надали першу медичну допомогу. Та під прикриттям особового складу оперативно евакуювали у безпечне місце. Працюємо в різних напрямках інструкторами. Ми були в бойових діях, на своєму досвіді вже тренуємо своїх хлопців. І також переймаємо зараз досвід наших колег з інших стран. На третьому етапі українські морські піхотинці продемонстрували дії з захоплення у місті ватажка терористів. Для цього ними було задіяно вертоліт армійської авіації «Мі-8». Ще один вертоліт К-27 Військово-морських сил Збройних сил України було використано в якості санітарної авіаційної машини, яка евакуювала умовно пораненого бійця з поля бою. Під час виконання завдання морпіхи продемонстрували вміння спускатись з вертольоту безпарашутним способом за допомогою системи «Адаптер М-1». За легендою, на даному майданчику розташовувалася адміністрація учбового польового лагерю незаконних збройних формувань. При десантуванні, при підході підрозділів наземним транспортом не забезпечувалась умова виконання бойового завдання. Тому це обладнання, яке ви спостерігали, дає можливість раптово вийти в район, раптово застати противника врасплох та захопити ключові точки або об'єкти. Четвертим і завершальним етапом став штурм будинку, захопленого терористами. Під час відпрацювання цього епізоду навчань українські морські піхотинці діяли спільно з військовослужбовцями Національної гвардії України. У ході захоплення і утримання об'єкту з практичною стрільбою українські військові активно використовували прилади для гри у пейнтбол. Загалом було відпрацювання двох напрямків – це патрулювання, це штурм та зачистка будівлі. Завдяки злагодженим діям всіх ланок групи бойова задача була виконана в повному обсязі, особовий склад не поніс втрат. Все пройшло злагоджено і чітко. По завершенню заходу представники керівництва навчань з української та американської сторін підбили попередні підсумки проведених тактичних занять. Дуже великим досягненням є посилення наших дружніх товариських стосунків, і саме це дає нам змогу втілювати взаємосумісність у будь-яку сферу між нами. А також, порівняно з іншими сібризами, ми робимо набагато більше речей. Тобто, базуючись на тому, що досягнуто в минулому році, ми вже стараємось щось відпрацювати нове, що буде корисним для наших бійців. Керівник навчання з української сторони, капітан першого рангу Олексій Доскато, зазначив, що цілком задоволений тим, як співпрацюють військовослужбовці різних країн. Для нас це можливість отримати щось нове у наших колег, узнати кожного з них і тим самим побудувати якісь мости між нашими країнами, що підвищить безпеку в Чорноморському регіоні і покращить дружні стосунки України з іншими державами світу. Переконані, що подібні навчання значно піднімуть рівень взаємосумісності наших військових та представників інших країн під час відпрацювання спільних завдань, збагатять усіх його учасників неоціненним досвідом, а також налагодять міцні дружні зв'язки з країнами-учасницями багатонаціональних навчань.